Ми з Машою прийшли в ЦУМ, зараз тут приміряємо різні окуляри. Класні. Да, вони такі трішечки чуть-чуть затемнені. Так, таке як легке напилення. Воно mm-hmm. дуже гарне саме по собі. А такі що? Коротше, мені окуляри взагалі. Так. Ну, знаєте, класні ці Balenciaga, вони дуже зручно сидять якраз на носику, вони класно, стильно виглядають. Але мене смущає ціна, тому що 15 тисяч за цей аксесуар. Це просто не є необхідністю для мене, але вони гарні. Такі прикольні. Такі окуляри мені подобаються. Маша їх теж хоче, але вони чуть-чуть на неї великуваті. Виходить так. Я не готова на окуляри зараз 15 тисяч витрачати, якщо чесно. Вони класні, да, вони гарні, але якщо ми про такий здоровий шопінг говоримо, то воно того не варто. Так, у нас тут обед. Ролимо в Єгерзунді. Тут на фудкорті. Мені подобається, що можна прийти, і в торгівельному центрі завжди є що поїсти смачненького, так? Ми сьогодні з Машею заскочили в ЦУМ. Мені подобається ходити в магазин і часто там нічого не купувати. Якби це смішно не звучало, але мені подобається пробувати новинки, протестувати, можливо, якісь нові аромати, щось подивитися, знаєте, понюхати, пощупати. Тобто відчути ось весь цей покуповий вайб, але при цьому я дуже добре і довго ще обдумую, потрібна мені ця покупка чи ні. Так само, як сьогодні сталося з цими окулярами від Balenciaga. Вони, правда, класні, круті, дуже стильно виглядають, вони справді дуже зручні. Вартість їх більше 15 тисяч гривень, я взагалі так вважаю. Якщо ця річ коштує, наприклад, дорого, але вона вам дуже подобається, і ви точно знаєте, що ви її будете довго носити, тоді, якби по факту, річ сама себе окуповує. В моєму випадку це не є чимось таким необхідним, у мене є окуляри прозорі, і я б не сказала, що я в них так закохалася, щоб я їх хотіла одразу купити. Взагалі в мене життя, воно ділиться на два періоди, які час від часу один одного заміняють. Тобто це тоді, коли я дозволяю собі щось купувати, не зовсім думаю про те, на що я витрачаю, тобто легше відношусь до покупок, але все одно я завжди глобальні покупки обдумую. І є моменти, коли я, наприклад, маю якусь фінансову ціль, наприклад, мені потрібен новий телефон, або я хочу поїхати в відпустку за кордон, і я знаю, що це буде дорого, і краще ці гроші я збережу для того, щоб там гарно відпочити чи купити щось справді корисне. Річ, яка коштує менше, там, наприклад, 700 гривень, то теж можна особливо не обдумувати, але не купувати те, що мені, в принципі, не потрібне. Ще на минулому тижні я ж замовила Маші ось цю таку шкатулочку для прикрас. І я замовила таку ж для себе. Вона на шафі коштує всього лише 450 гривень чи 600. Близько ось такої вартості, я точно не пам'ятаю скільки, десь так. Я її замовила, і вона скоро має прийти. Це нормально радувати себе чимось, це нормально хотіти щось дороге, чи купувати собі дорогі речі. Я теж люблю дорогі речі, чи навіть не дуже дорогі, неважливо, просто те, що вам подобається. Але, знову ж таки, 10 разів обдумайте, треба мені це, чи не потрібно. Якщо вам щось в моменті сподобалось, залиште цю річ, зробіть собі фотографію, потім подумайте декілька днів, треба вам воно чи ні. Я розмовляла з своєю мамою, і ми з нею говорили про документи. Знову ж таки, історія з документами. Мені мама, як така, вона дуже теж чітка, прагматична, вона мені подзвонила і розказала чітко, який документ в неї в домі відповідає, там, за квартиру, за машину, там, за спадок, те-те-те-те-те. Вона мені чітко кожен документ прописала, і вона мені пояснила, що де знаходиться, щоб я розуміла. І вона каже, раптом щось може трапитися, чи якась непередбачувана ситуація, щоб ти могла розуміти, що робити з майном, щоб ти могла розуміти, де знайти якісь документи, щоб це не стало для тебе потім проблемою. І я вважаю, що це дуже розумно і що це дуже правильно організовувати свої документи так, щоб це потім не стало проблемою для ваших дітей. Ви маєте розуміти, що вам належить. Якщо у вас є якісь акції, або, можливо, якась бабуся десь колись на вас записала половинку городу, там, чи ще там чогось. Повірте, все це має цінність. Але, щоб воно мало цінність для вас, ви маєте мати підтвердження документальне, що ви є власником, чи ваша частка якогось там майна, вона теж там присутня.
Це все по-дорослому. Якщо ви хочете жити по-дорослому, бути успішними, якщо ви хочете, знаєте, мати ось ці всі блага дорослості, то ви маєте брати на себе відповідальність, в тому числі за організацію документальних всіх цих моментів та аспектів. Я думала про глобальні покупки і про те, що може, знаєте, наповнити моє життя радістю і закрити якісь такі матеріальні речі. Для себе я визначила, що я хочу, щоб в мене була власна квартира. Знову ж таки, про квартиру я вже вам розказувала в минулих влогах, що на сьогоднішній день в мене, по-перше, немає суми, за яку я можу купити квартиру, така, як мені подобається в Києві. Ну, тобто, цих коштів у мене немає. Це нормально, мені 25 років, я ще не встигла заробити, і мені на це потрібен час. Квартиру свою, так, звісно, якщо там виходити заміж і жити з чоловіком, як я це бачу? Щоб квартира була, ну, там, приблизно 120 квадратних метрів, щоб була кухня-вітальня разом, велика просторна, там з великим диваном, великий телевізор, кухня, там великий там обідній стіл, все в такому мінімалістичному стилі. Чому я про це розповідаю? Тому що от в мене є чітка картинка в голові, і якщо я розумію, що я хочу, мені простіше до цього йти. Тобто я визначила свою ціль, і я знаю, що я це матиму, рано чи пізно, ну, вже залежить від того, як я працюватиму і як я буду своє життя, ну, направляти саме в цю сторону. Обов'язково має бути мінімум 2 санвузли в квартирі, тому що це комфортно для людей, для гостей, якщо вони є. Ось, також мені подобається ідея, щоб в кожного було своє робоче місце або місце, де ви можете відпочити, тобто там, щоб в чоловіка, наприклад, було своє там окреме якийсь кабінет чи ще щось, і у мене також. Так як я тим паче займаюся своїм блогом, мені важливо свій простір. Тобто певна приватність і взагалі мені свій простір дуже подобається. Ось. І обов'язково, щоб в мене була велика своя власна гардеробна кімната з виходом, наприклад, у ванну кімнату, знову ж таки, велику простору з великими дзеркалами. Ось це кайф, оце класно. І так само, щоб в чоловіка була своя власна ванна кімната, щоб він там собі робив все, що він захоче, не ліз в мій простір, я не лізу в його простір, і в нас є загальний простір в нашій квартирі. Ну, тобто, я не знаю, там, звісно, можна мати навіть 2 спальні, якщо це дозволяє квартира, розмір її. Це дуже круто, я вважаю, тому що в будь-якому разі це може стати додатковим місцем для ваших гостей або дитини, щоб вона там могла собі жити. Або це може місцем бути для мого власного відпочинку, наприклад, якщо, не знаю, хтось хропить, наприклад, я не можу спати, коли хтось поруч хропить. Якщо в потязі хтось хропить, це капець, я не можу спати, коли хтось хропить. Це я кажу про ідеальний варіант, я ніколи не можу знати, як воно вийде. Я просто кажу про те, що мені хочеться, те, що мені б хотілося, і я бачу так своє життя, щоб воно було комфортним. І тоді життя з чоловіком не таким страшним здається, тому що в кожного є свій простір для роботи, кожен собі може уєдініться, кожен може собі нормально прийняти ванну, знаєте, немає ось цього скупчення. І реально, мені здається, що достатня кількість площі для людей в квартирі, вона вирішує дуже багато побутових питань. Що ви собі закрили ось цю кімнату чоловіка, його гардероб, його ванну кімнату, в нього там може бути повний срач, а в своїй вселенній, в своїй маленькій квартирці, скажімо так, ви собі робите так, як ви хочете, як вам подобається, у вас порядок і ваші речі знаходяться там в такому ж порядку, як ви собі задумали. Для людей, які цінують свій простір, для них це спасіння. Ну ось. І на це можна заробити, це можна мати, якщо старатись, якщо працювати, все це можна отримати. Ось, наступний пункт таких матеріальних цілей, які, знову ж таки, покращують життя, це класний, комфортний автомобіль. Ви знаєте, яка машина мені подобається, це GLE купе Mercedes, вона мені дуже подобається вже давно, і я б хотіла такий автомобіль для себе. Мені насправді не потрібно дача, ще якийсь там особняк, там за містом 10 будинків, якась там баня, сауна, 10 гаражів. Я не хочу все це обслуговувати своєю енергією, тому що все це потребує грошей. Будь-яке ваше приміщення, будь-яка ваша нерухомість, вона все одно потребує грошей. Ось тут, наприклад, в моєму ЖК на Новопечерських Липках в людей дуже багато вкладено грошей просто в квартири. Але їм все одно потрібно платити комунальні,
навіть за паркінг. Маленька поправочка, якщо ця нерухомість не працює на вас, тобто якщо ви її не здаєте або не плануєте її дорожче продавати. Тобто я кажу про ті речі, про ту нерухомість, яка просто стоїть, простоює і не несе ніякої цінності в майбутньому і просто приносить, скажімо так, якісь фінансові втрати, тому що це потрібно оновлювати, ремонт все одно там застаріває і такі інші моменти. Якщо ви це здаєте, або це ваш бізнес-проект, це трішечки інше. Тут питання в тому, от що я люблю. Мені подобається міське життя, тому я б не дуже хотіла копирсатися в землі, але це я думаю зараз так. А можливо, потім з часом я захочу трішечки по-іншому. Може, я захочу якісь гортензії садити, я не знаю. Я розказую те, як я бачу це зараз, в даному моменті, і потім це може змінитися ще 150 разів, і це нормально. І так як я така прагматична, я люблю все прораховувати, я не люблю витрачати зайву енергію на щось, то я все-таки б зосередилась на одній власній квартирі, щоб зробити її насправді комфортною, хай вона буде велика, хай вона буде з таким дизайном, як мені подобається, але окей, я не матиму якоїсь додаткової дачі чи ще якоїсь землі, але в тому місці, де я буду знаходитися, вона буде мене тішити кожного разу. Тобто, що ресурси зосередити в чомусь одному, щоб отримати оцю, знаєте, витяжку якості. От... краще там мати не 10 жакетів, так, а краще один такий, який вам просто подобається, ви кайфуєте від нього. От так само я бачу це з ресурсами, що стосується нерухомості, машин і так далі. Мені не потрібно 20 машин, я не голодна якась, в мене не 10 задниць, щоб їх возити. Мені достатньо одної класної, хорошої машини, яка мені подобається, від якої я кайфую. Тобто, що потрібно визначити, от знаєте, щось одне або два, щоб ви хотіли, і вам буде набагато простіше йти до цієї цілі. Коли ви будете вірити, що ну ось це одне, я можу собі забезпечити і дозволити за все життя, я можу це зробити, я для себе це зроблю. Мені здається, що це дуже мотивує, тому що коли от люди... трошечки, знаєте, не в собі, от коли вони не розуміють, що скільки коштує, яких зусиль. От вони вважають, що люди там якісь мільйонери, що от все, я хочу бути мільйонером, я хочу яхти, пароходи, заводи, 10 квартир, 10 того, 10 цього. Але ви не розумієте, наскільки це потребує багато вашої енергії в обслуговуванні всього цього, окрім грошей навіть, просто. Ефективніше мати щось одне якісніше, аніж 10, що попало. Я буду мільярдером, от я собі куплю там і яхту, там і то, ви хоч знаєте, скільки яхту, навіть невеличку, обслуговувати коштує. Це просто дуже-дуже-дуже дорого. Це має приносити вам або дуже багато задоволення, що ви хочете на це витрачати гроші, або другий варіант, у вас просто стільки грошей, що вам просто плювати, скільки там це обслуговування коштує, та хоч 10 яхт, мені байдуже. Але знову ж таки, щоб заробляти більші гроші, треба нести більше відповідальності, нести відповідальність за інших людей, які працюють на вас, це все непросто. І тому не всі люди стають мільярдерами, мільйонерами і таке інше, тому що це все в голові і залежить також від рівня вашої енергії. Тому я і зараз теж не мільярдер, а надто багато відповідальності я брати не хочу, тому що в мене з'являється внутрішня тривога через те, що я не встигаю, я не можу так це все обробити. Треба рости поступово. Тому рівень моєї відповідальності на сьогоднішній день – це те, що я вам розказала, що я хочу і що я бачу в майбутньому, що стосується саме матеріальних цілей. Тому що нести додаткову відповідальність за речі, які не приносять мені такого задоволення, я просто не бачу сенсу розпилятися на це. Задумайтесь, подумайте про те, от що ви справді хочете в своєму житті. Матеріальне, ментальне, можливо, у вас є якісь подорожі, які ви дуже хочете от побачити щось у світі, і це є вашою теж ціллю життя. Можливо, ви хочете багато дітей, ще там щось. І знову ж таки, от подивіться, навіть діти, це теж купа відповідальності. Ви не можете просто народити дитину, і вона сама по собі виросла. Вам треба вкладати туди гроші, обслуговувати все це. Школа, садок, одягати, годувати, переживати за цих дітей. Знову ж таки, чим більше дітей, тим більше відповідальності. Це підтверджує мою теорію. Чим більше ви маєте, тим більше вам треба сил та енергії, ресурсу, щоб це обслуговувати, навіть дітей. Ось так. Коли я ввечері приходжу додому, що я роблю першим ділом? Я розбираю свою сумку, тому що в мене тут може накопичитись якесь там сміття. Ось, наприклад, ми сьогодні були в ЦУМі і всякі парфуми пробували. Пахне. Ой, клас. Але знову ж таки, це вже сміття, яке мені не потрібно. Далі в мене тут якісь чеки можуть бути,
теж я з сумочки це викидаю. А мені ще Маша дала свої вії, всі, які на магніт клеються. Я магніт відірву і буду ними просто користуватись, ну я спробую, чи вони мені підійдуть, якщо так, то я їх залишу, якщо ні, я їх викину, тому що Маші вони не підійшли, ось такі вії на магніті. Переодягнутися в піжаму. Воля! Мені так набагато комфортніше, піжама – це мій домашній одяг, але я в піжамі не сплю, я люблю спати без будь-якого одягу, мені це найзручніше. Всім добрий ранок і ми готуємо сніданок. Так, і першим етапом. Зараз на розігріту сковорідку я покладу декілька шматочків хлібчика. В мене ось такий хліб з сиром і зеленню від Сільпо. Далі можна додати Філадельфію, можна додати майонез. І я виберу майонез, тому що з ним реально смачніше. І тут суть не в дієтичному якомусь складі, просто я так їм, як мені смачно, як мені хочеться. Я більше цей майонез купувати не буду, бо я постійно хочу його. Далі авокадо теж. Додаю трішки солі. І курячий рулет. Ось так. Вуаля, сніданок готовий. З'їздила на манікюр і на педикюр до Наташі в салон, там де Маша робить бровки. Ось вона мені так швиденько все зробила. Я зараз переодягаюсь. Я от сьогодні така в сукні камні. На каблучку, на жакетику. Так, хочу переодягнутися. Отже, сьогодні я зробила манікюр і педикюр ось такого чудового червоного кольору. Мені подобається класичний червоний, трішки з відтінком в малиновий, але буквально трошечки, щоб не було ось цього оранжевого підтону, ви зрозуміли. Також з пошти я забрала свою ось шкатулочку для прикрас. Така краса! Я знаю, що вони продаються на AliExpress, просто я не хочу чекати довго, якщо чесно, тому я замовила на Шафі, вони там є, ви можете просто на Шафа там ввести ось ці органайзери для косметики. На першій шухлядочці в мене тут, бачите, мої сережки, годинник, наступна в мене тут ремінець від Louis Vuitton навіть помістився, і ось тут окуляри прозорі та чорні. Деталі такі гарні, те, що тут прозоре. Маші я взяла сірого кольору, а собі взяла ось такого бежевого. Мені здається, під мою гардеробну підходить просто ідеально. Ось така краса. Манікюр мені робила Наташа, ми сьогодні трішки познімали відео. Захоплююсь такими людьми. Вона працює майстром манікюру, вона заробила собі на квартиру, на ремонт квартири в новому будинку абсолютно, вона заробила собі на автомобіль. І я думаю, ось як важливо просто йти кроками до своєї цілі. У неї двоє дітей, і вони з чоловіком все це організовують, ну тобто вона працює і конкретно вкладається фінансово в свою сім'ю. І вона для мене приклад того, що якщо вміти розпоряджатися своїми фінансами, працювати, старатися, можна наскладати кошти на те, що вам потрібно. Я радію, коли люди займаються тим, ну, що їм подобається. І Наташа каже, якби я з молодості не працювала і не думала про своє майбутнє, вона каже, я просто так і залишилась ні з чим. Внезапна розпаковочка подарунку, і тут в мене буде зараз розіграш від Sisters Aroma. Вони мені вже дуже давно нічого не присилали. Тут я сходила на пошту і побачила, що мені прислали подарунок. Дуже приємно, і дещо з цього пакетика я хочу подарувати вам. Ух ти! Ось такий боді в розмірі M. Наступне – гель для вмивання. Ось такий модний гель для вмивання. Написано, що тут є фруктові ензими. Крем для зволоження, який супер круто зволожує, X10. Ось така баночка. Далі гель для душу. Наступне – крем для тіла. Крем для рук. Далі ось такий засіб для брів. Він іде трішечки з кольором. Гарна щіточка ось така. Супер туш, яка змивається просто теплою водою, але при цьому вона не відбивається на обличчі. Блиск для губ. Для вас подаруночок я покладу гель для душу. Крем для тіла. Крем для рук теж для вас. Для брів теж для вас. В мене є схожий чорний боді, тому я поділюсь з вами. Щоб отримати такий невеличкий приємний подарунок від мене, вам потрібно просто бути підписаними на цей канал, потрібно поставити лайк під цим відео, написати позитивний коментар і одразу напишіть ваш нік в інстаграмі. Через тиждень я оберу переможця. Просто серед коментарів. Всім щасти! Ось така от, бачите, невеличка розпаковка. Деякі продукти я залишу для себе в користування, тому що в мене там вже дещо закінчується і буду якраз користуватися.
користуватися новинками. До речі, на мені костюм від Lil Corner біленький, він такий приємний, я кайфую. Всім привіт, я вже сьогодні з самого ранку працюю, заряджаю вас мотивацією на роботу і завершення справ. Я в джинсах, в білій сорочці і в своєму улюбленому жакеті. Знову ж таки, мене часто запитують, де я його купила. Він був в одному екземплярі, тому ви все одно його не знайдете. Справи по роботі я зробила, треба піти зараз в банк. І, в принципі, на сьогодні я завершила з таких фізичних справ. І далі ще трішки треба буде попрацювати в телефоні. Та гарна сонячна погода все-таки. Пощастило мені, я вийшла так комфортно, йду в банк. У мене банк прямо в моєму ЖК знаходиться. Так, вже гроші зняла, привела в порядок свої фінанси і йду в Сільпо. Що я казала, тут була парковка нормальна, нікому не заважала. Для чого тут? Взяли і просто тут посадять траву. З тієї ж сторони те саме. Ну, просто мені не зрозуміло. Парковки всі заповнені, платні. Ти-ди-ди-дин. Який розкішний букет від Sunflower. Мої улюблені гортензії, блакитні, просто подивіться, які вони гарнесенькі. Такий великий букет, я його ледве зараз вже в руках тримаю, якщо чесно, тому що він дуже-дуже важкий. Я завжди любила гортензії, ви знаєте, це просто моя улюблена квіточка. Sunflower завжди знають мій смак. Яка гарна коробочка білесенька, яке гарне поєднання з рожевим. Просто неймовірно. Дуже приємно. Ну і тепер, звісно, квіти по всій квартирі пофотографувати в кожному закутку обов'язково. Моя глядачка виграла в конкурсі телефон Барбі. Пам'ятаєте, про цей конкурс я вам казала, і я сьогодні їй вже все відправлю. Квіти я вже сьогодні поливала, я заливаю туди спеціальну воду, розбавлену сумішю, яка втримує вологу в квітах, і все добре, вони, бачите, свіженькі, на сонці зовсім по-іншому виглядають, ніж вчора ввечері. Ну такі вже ці гарні квіти, просто балдію. Ось такий в мене сьогодні лук. У мене тут, як завжди, радіокультура. Як я люблю їздити, водити авто, просто обожнюю. Клас! Тут такий автомат, якому можна виграти щось. Зараз мені дадуть жетон, спробуємо. Так, діагностика. І що воно мені скаже? Зараз все подивимось. Стан вашої шкіри, судини, пігментацію. Я собі налию лимонадика. Так, така краса. Всякі смаколики. Давай, Поліна, я в тебе вірю. І уходить на ній. Ну все. Я сьогодні забрала свою нову підводку і я її тестувала. Я, бачите, щось собі таке понамальовувала, макіяж. Чи на це вже змивати скоро? Так, в мене тут невеличкий пакетик. Це порожні баночки. Рубрика «Порожні баночки». І так, перша баночка – це ось такий от парфум для прання від Iris Aroma. У мене Old Money. Просто шикарний, розкішний аромат. Тримається довго на білизні, на одязі. До останньої крапельки замовляю не вперше. Задоволена на 100% наш український виробник. Наступна баночка – це Hair Refresher від Davines. Що я можу про нього сказати? Що він дуже швидко закінчується. Аромат в нього, не знаю, аромат в нього такий, як сухого шампуні. По факту це освіжаючий засіб для волосся, схоже щось на сухий шампунь, пам'ятаєте, я про нього вам розповідала. Класна штучка, але швидко закінчується, дуже швидко. Далі наступне, це два засоби від бренду Міва, це український виробник. Тут маска з аргановою олією і шампунь теж з цієї серії, ще був кондиціонер, але він теж закінчився, але я щось баночку не зберегла, забула просто поставити. Ось такі засоби бюджетні, класні, мені подобається, я теж, до речі, їх замовляла вже не вперше. Наступний продукт, ось такий консилер. Він доволі сухий, але він реально класно перекриває. Закінчився не швидко, нормально закінчився, просто хороший продукт. До речі, він теж бюджетний, можу рекомендувати, хто хоче таке сильне перекриття, от на фотосесію, наприклад. Я думаю, що вам сподобається. Але якщо у вас дуже суха шкіра, тоді не рекомендую, бо він, правда, такий матовий-матовий. Ну, я таке люблю. Наступне, в мене тут була мініатюрка парфумів. Ой, які вони класні, ось ці парфуми.
пряний, теплий парфум, дуже смачний. Там, де я його купувала, мені сказали, що він має бути дуже стійкий та шлейфовий. Він, правда, має приємний аромат, але стійкість в нього не така, як я очікувала. Класний аромат, стійкості мені все-таки недостатньо, тому я повну баночку не купила. Але взагалі сподобався. Цю баночку можна використовувати під щось інше, але навіть не знаю під що, бо мені немає що сюди переливати. І остання це мініатюрка, ось така від Biologic, крем Dermo RL. Він такий жирний, мега зволожуючий, я б його, мабуть, використовувала там після кислот, коли вам хочеться відновити шкіру. Ось мені здається, він для цього ідеально підійде. У мене така мініатюрка, використала задоволення на декілька разів, тут 4 мл. Ось такі в мене порожні баночки. Будемо змивати мою творчість. Про синдром відкладеного життя. Чи ви думаєте, що ви будете користуватись, наприклад, дорогим парфумом тільки в якісь особливі дні? Не зажимайте. От як тільки ми починаємо зажимати, от знаєте, думати, ні, це я там собі не буду робити. Потім якось іншим разом, якщо є на це можливість, чому цим не користуватися? Кому ми хочемо доказати ось цю правильність, чи те, що ми страждаємо? Знаєте, це теж така фішка є в людей. Ось показувати свою жертовність. От я така жертва, мені так все тяжко. Це нікому не цікаво, от правда. Тому що життя – це рух, життя – це енергія. І вам самим, мабуть, приємно дивитися на людей, в яких класний, гарний настрій. І найстрашніше те, що ви просто в якийсь момент можете зрозуміти, що а мені вже це не цікаво. Все проходить, все змінюється. Тому, якщо сьогодні вам класно, хочеться щось, чимось покористуватися, чи з кимось поспілкуватися, ідіть і робіть це. Зараз я насолоджуюсь балансом того, що я можу зосереджуватись на своїх цілях, іти до цього, що я можу десь якийсь ресурс свій зберегти для того, щоб отримати більше. Це як ніби така, знаєте, інвестиція. Якщо я чимось насолоджуюсь, кайфую від цього, я реально це роблю на постійній основі. Якщо мені подобається, не знаю, той самий Париж, я їжджу туди кожного року, в мене є така традиція. І знаєте, я ні разу про це не пожаліла, я ні разу не подумала, та ладно, колись там ще поїду, ну колись ще буде така можливість. А може й не бути, а звідки я можу знати? Тому я не хочу відкладати своє життя, якщо в мене є можливість щось реалізовувати. Задля кращого майбутнього можна пожертвувати чимось, але знову ж таки не глобально. Тобто наші бабусі та дідусі жили зовсім в іншій реальності, коли в них був постійно дефіцит, їм постійно всього не вистачало, і вони завжди все відкладали, сервіз стояв десь там до кращих часів. Зараз діти і внуки цих дідусів і бабусів просто викидають на сміттєзвалище всі ці серванти, тому що вони нікому не потрібні. І для кого вони це зберігали? І кому вони краще від цього зробили? А могли насолоджуватись, кайфувати і пити кожен день з цього хрусталя, розумієте, просто воду. От бачите, наскільки ось ця психологія відкладеного життя, вона просто поглинає буденність, вона поглинає радісні моменти, тому подумайте про це. Я приїхала за Манію, ми поїдемо в нове місце, я ще там не була. Вона натерла взуття і в мене тепер натерта нога. Ось, я вже наклеїла пластир, але все одно мені некомфортно. От в мене є така проблема, практично все взуття мені натирає. Не знаю, що з цим робити, там я пробувала всякі ось ці спеціальні стійки, щоб не натирала нога, щоб не натирало ногу. Якісь там пластирі клею і все одно мені не допомагає, не знаю. От постійно, у мене чомусь саме права більше натирається. Коротше таке. Сьогодні субота, такий спокійний вайб в місті. Мені подобається вихідні, я вже про це казала, що ніби от вся ця суєта, вона трошечки так спадає, спокійніше стає. В мене телефон, до речі, сьогодні вночі розрядився повністю. Я не знаю, як так сталося, у мене там було, ну, відсотків, напевно, 20 заряду перед сном. Я прокидаюсь, думаю, так, треба подивитись, котра година. Я тик-тик на телефон, а він взагалі не вмикається. Я думаю, він що, розрядився? Да, дійсно розрядився. Не знаю. Йдемо, Шуня. Роксолана! Ой, який він пухнастий. Так, ми вже на місці в Ля Майзун. Зараз будемо їсти вкусняшки. Марія. Гарю. Супчик. Японці, вони снідають цим супом. О, снідають в Японії супом, давайте. Ми таке любимо.
Яка прелість. А давай зразу грю прибіг. Йому теж японський суп цікавий. Я ж пам'ятаю, ти йому постійно Evian даєш. Дивіться, який в нас супчик японський. Маша, давай пробувати. Це мені нагадує місо-суп. Місо-суп. Це воно і є. Ой, це реально місо-суп. До речі, тебе смачний. Теж там пельмінь. Це пельмінь, да? А, так, да, це пельмінь. Годзю чи... Гьодзе, гьодзе. Ну, пробуй, пробуй, давай. Такий насичений, солений. Смачно. Багет треба. Ну, треба багет. Така прелість. Все, ми вам дуже дякуємо. Я кажу, ніхто не вкрав мою машину. Твою? Можуть підняти і понести твою машину. Я завжди себе відчувала дуже прагматичною на фоні інших людей. І я себе почувала завжди такою, знаєте, дуже серйозною. Інфантильність в мене завжди була трішечки пригніченою. Що таке інфантильна поведінка? Це поведінка, яка притаманна дітям. Тобто, коли вони капризні, коли вони хочуть те, що вони хочуть, ніяк по-іншому. І я хотіла виділити декілька моментів, які характеризують нас як інфантильних особистостей. І взагалі, чому це нам заважає жити. І перше, це постійно жалітися і при цьому нічого не змінювати. Так, це інфантильна позиція. Наступне, це робити вигляд, що проблем немає, коли вони насправді існують. Це не просто позитив, яким можна прикриватися і казати, та ні, в мене все добре, в мене все окей. Та коли ви будете усвідомлювати проблему, а це знову ж таки ознака дорослої людини, коли ми усвідомлюємо проблему, це вже перший крок. Це інфантильна позиція, вона каже тобі, ні, не визнавається, тому що тобі доведеться щось робити з цим. А так, коли ми ніби нічого не бачимо, все окей, все добре, робити теж нічого не треба. Мозок, він дуже хитрий, він буде завжди вас спонукати не бачити проблем, не вирішувати їх для того, щоб нічого не робити. Тому що чим менше ми витрачаємо енергії в своєму житті, тим краще нашому мозку. Але не краще для вас, тому що по факту ви залишаєтесь на тому ж самому місці, а якщо ви на тому самому місці, ви деградуєте автоматично. Не можна просто нікуди не рухатись і нічого не робити в цьому житті, тому що життя – це рух, про це вже я вам казала. Наступне – демонстративно ображатися, щоб інші на вас звернули більше уваги. Це типова інфантильна позиція та поведінка, коли ми просто хочемо отримати, знову ж таки, чужий ресурс у вигляді чужої енергії і, от знаєте, підпітатися. Наступне – це наївно чекати, коли хтось інший вирішить ваші проблеми. Бо я просто вирішила, що я така піся королева, і от всі мають порішати мої проблеми. А потім ще демонстративно ображатися на когось, що хтось не хотів допомогти. Я нікому не консьєрж, я не хочу, щоб користувались мною, моєю енергією, і тому я не роблю так з іншими людьми. Наступне – це звинувачувати інших в своїх проблемах. Потрібно вміти виділяти своє коло відповідальності. Все, що відбувається в вашому житті, це ваших рук справа. І ваша реальність сьогодні – це сукупність всіх тих дій, думок, я не знаю, слів, що ви комусь сказали, які ви зробили раніше. Що окей, там, можливо, не ідеально було, не класно, зараз я не задоволена своїм результатом, але я можу зараз формувати свою реальність по-іншому, для того, щоб потім в результаті в мене вийшов там успіх, любов, щастя, радість і таке інше. Все залежить 100% від нас. Просто в кожної людини є різний старт, знову ж таки, але з цих різних стартів можна досягти різного. Я не кажу про те, що все легко, це не ілюзія, немає нічого простого. Наступне – це вимагати, щоб все було тільки по-вашому, і ось така, знаєте, категоричність, безкомпромісність абсолютно. Знову ж таки, потрібно бути гнучким. Гнучкість – це дуже класна риса для всіх і для тих, хто вміє пристосовуватися. Наша категоричність, вона по факту людей просто відштовхує. Це неприємно, коли людина не готова почути. І з цього ми зразу переходимо в наступне, коли ми не можемо чути будь-яку критику взагалі. Тобто ми не сприймаємо її, сприймаємо її в штики. Ні, ні, ні. Коли ви вмієте чути і розрізняти критику, для вас це може бути способом для росту. Тобто це може бути ще одна сходинка. Ви можете побачити себе трішечки збоку, можливо. Ще одне, що я хотіла сказати, на що варто звернути увагу, це коли ви кидаєте все, коли тільки почали, вам дуже швидко все набридає, вам стає все нецікаве і ви не доводите нічого до кінця. Я кажу, коли це вже людина така більш-менш сформована
І вона все одно продовжує бути в тому порядку, коли вона не може знайти мотивації будь-що завершити. У вас немає сили волі, ймовірно, достатньо. Також, що ви надто багато себе жалієте. Може, це для когось звучатиме неприємно, але це правда, тому що коли ви надто багато себе жалієте і ви постійно дозволяєте собі слабкості, це знову ж таки каже про те, що ви в дитячій позиції, тому що діти, вони такі: все, я не хочу йти в садик, я не хочу йти в школу, мені все не подобається. Тобто ви не можете пережити якийсь мінімальний стрес для того, щоб потім отримати щось краще і більше. Тобто, якщо я не хочу робити якусь роботу, я її все одно роблю, тому що я розумію, що це приведе мене до певного результату. Є в кожній роботі якісь неприємні моменти. Наприклад, в моїй роботі мені подобається все, окрім того, що мені треба робити документи. Ну от я правда не люблю це робити, мені не подобається. Але я все одно продовжую робити цю частину роботи, тому що вона мене приводить до чогось кращого. І так, дискомфорт, незручності – це і є частина успіху також. Будь ласка, не сприймайте дуже категорично, що от якщо я так сказала, то ви точно в дитячій позиції. Ні, це одні з таких, знаєте, прапорців, які можуть вам нагадати про те, що треба брати відповідальність на себе за своє життя, тому що ніхто інший за вас краще не знає і не зробить, і вибудовувати в собі певну дисципліну. Я вас хотіла лише надихнути і наштовхнути на певні роздуми для того, щоб ви покращили якість свого життя. Я зібралась, іду на пошту. У мене, пам'ятаєте, жилетку? Я вам казала, що під облягаючу кофточку набагато краще виглядатиме. Від бренду Iconic. Вже достатньо прохолодно, тому в мене теплі лофери вже ідуть в хід. Тим паче мене взуття натерло трошки на одній нозі, те, що я вам казала. І ось ці лофери теплі, вони дуже м'які, і вони мене взагалі не натирають, тому це такий варіант ідеальний на сьогодні. Чик. Все. До речі, квіти, я так здивувалась. Я думала, що вони швидко зав'януть. Але це було помилково, і тепер я розумію, якщо їх реально, правда, добре поливати, ось туди всерединку наливати води, то вони дуже довго стоять всередині, там ось така губка зелена, яка впитує воду, і от вони взагалі свіжі який день. Що я забрала з пошти, це фізична книга. Я рідко купую фізичні книги, але цього мені захотілося. І коли я її прочитаю, я її, звісно ж, комусь дам, кому це буде цікаво. Роберт Грін, 48 законів влади. Закон перший – не затьмарюйте своїх зверхників. Дотримання закону, тлумачення. Не надто довіряйте друзям, вчіться використовувати ворогів. Будьте насторожі з друзями, вони швидше зрадять, бо легко піддасться заздрощам. Закон номер 23. Зосередьте свої сили. Бережіть силу та енергію, зосереджуйтесь на тому, що вам потрібно. Ви матимете більший успіх, якщо знайдете багато копальні, копатимете її глибше, ніж коли будете пурхати з копанки до копанки. Інтенсивність краща за екстенсивність. Шукаючи ресурси влади, які сприятимуть вашому поступу, знайдіть основного патрона, хорошу корову, яка довго даватиме вам молоко. А можливо, книга така не дуже, знаєте, позитивна, добра. Але на мій погляд, варто іноді подивитися на життя з іншого боку, для того, щоб запевнитися, що насправді світ він все одно добрий, я в це вірю. Так, поговоримо трошечки про б'юті. Чим зараз користуюсь для волосся? В мене ось такий бренд від Люсета. Дуже подобається, кондиціонер в мене, як завжди, швидше закінчується, шампуню трішки більше. Класний, розгладжує супер, немає ніякого нав'язливого зайвого аромату. Ну, просто задоволена і класна зручна помпа, велика банка. В інстаграмі, якщо щось, розповідала більш детально, там все можете в мене знайти. В душі, що я на постійній основі використовую, це ось у мене бренд Марев. Тут в мене скраб для тіла, в мене там ціла серія і все з одним ароматом, шампанського чи чого, рожевого шампанського. Пахне просто неймовірно. У мене такий же ж гель для душу. Він такий густий, буквально маленька крапелька, пілиться просто неймовірно. Розкішний, солодкуватий аромат. Мило для рук. В мене теж від бренду Marev. Ось така от штучка рожева. Теж дуже парфумований і неймовірно пахне. Потім аромат залишається на руках ще довго. І з цієї ж серії в мене крем для тіла. Ось такий теж він рожевенький, дуже приємний, нелипкий, класно вбирається. І ось такий міст для тіла. Міст для тіла з феромонами. Rose wine. А, рожеве вино, я перепрошую. Я вже, бачите, так нормально використала. Мені дуже подобається, я кожного дня користуюсь. Аромат просто неймовірний. Ну і пахучка маленька в мене ще в гардеробній кімнаті.
Теж дуже подобається, як я відкриваю гардероб, і там пахне розкішно. Із нещодавних новинок я користуюсь ось таким консилером від Maybelline. Так як в мене мій закінчився, бачите, я вже теж його так прилично використала, мені здається, він швидко закінчиться. В цілому в мене відтінок 0,0. В принципі, нормально працює, але він не такий матуючий, мабуть. Мені ось той попередній, що я вам показувала, сподобався більше. Але цей більш такий прозорий і він виглядає більш натурально на обличчі. Ціна в нього там адекватна, я купила просто в Єві. В загальному задоволена. Мені ще хочеться спробувати Dior консилер. Кажу, що він дуже класний, багато кому підходить. Не знаю, буду тестувати, поки цей не закінчу, купувати нічого нового не планую. Я переодягнулась в лосінки, а це означає, що я хочу трошечки поприбирати вдома. Перше, я хочу зробити це пропилососити. У мене Bosch AirCycle Technology Serie 2. Цей пилосос тут був, мене абсолютно влаштовує, класний. Не важкий, маленький. Супер. Я зараз це прибирання зроблю дуже швидко. Поїхали! Пропилососити квартиру займає хвилин 10 у мене. І все. Я швиденько дуже це роблю. Чик-чик-чик, і все. Чому насправді підтримувати чистоту набагато простіше? Тому що кожна річ має своє місце. Це по-перше. Перше правило. Кожна річ має своє місце. Друге, якщо ви чимось не користуєтесь, ви це в своєму домі не тримаєте, якщо воно не несе якоїсь функції. Про це вже теж розповідала. Чим менше предметів в вашому домі, тим простіше вам прибирати. Тобто в мене практично всі поверхні порожні. І я швиденько протираю, я швиденько пилососжу, тому що мені не треба кожну вазочку, баночку, скляночку підіймати, там протирати окремо, розумієте? Натискаю кнопку і витягується ось ця штучка. Далі знімаємо ось цей фільтр. О, а тут уже купа волосся разом з пилом. Протираю стіл свій великий. Кухні, вітальні. Далі тут теж трохи пилу, тому його ось так от ганчірочкою просто прибираю. Тут теж протру, хоча я вчора, здається, тут витирала, але вже як в мене ганчірка в руках. Я так скоренько раз-раз і все. Тут таке чорне збирається. От бачите. Далі ось це біля ліжка. Теж тут постійно пилюка збирається, тому протираю. І з іншого боку теж. Прийшлась пилососом. Зібрала трохи пилу, але в загальному, знаєте, так чисто освіжити чуть-чуть. Так, раз-раз, бо від одягу дуже багато налітає пилу. Наступне – це ванна кімната. Я її мию останньою. Я хочу ретельніше помити ось цю поверхню. Так як вона біла, я трошечки візьму ось такого порошку. Так, мені здається, що вона стала реально білішою і чистішою. Можливо, це ефект плацебо, не знаю. У будь-якому разі я тут все протерла просто супер. Так, і далі, що я хотіла зробити, це помити свої сумки, протерти мильною водою. Я всередині ось спонжиком протираю. Тут всередині теж шкіра, тому тут можна гарно все витерти. Чиста сумка. І вам приємно користуватися. І виглядає акуратно. І останнім етапом я мию дзеркало. Протираю підставку. Сумочки вже підсохли тим часом, тому їх можна повернути на законне місце. Так, і найближчі дні, яку сумочку я буду носити? Давайте білу. Я носила чорну. У мене кожних 2 дні або 3 дні я змінюю сумку. То білу, то чорну ношу. У мене тут, бачите, різні дрібнички. Кожна річ, вона потребує вашого догляду. Так, я завершила своє прибирання в ванній кімнаті чисто. Унітаз помила, все тут теж помила підлогу, помила душ. Злив вимила, все волосся звідти витягнула. Все пропилососила, протерла. Кухня, вітальня теж все чисто.
Ні пилиночки, нічого, тут теж чисто. Переходимо в спальню та в гардеробну. У мене тут, до речі, чиста постіль, буквально декілька днів її тому поміняла. І знову ж таки, тут теж я все протерла. Єдине, що мені ще потрібно зробити, це закинути прання, але я це зроблю трішки пізніше ввечері, бо я на ніч люблю прати одяг, зранку все висихає якраз на сушці. Дякую, що подивилися це відео, поставте лайк, обов'язково підпишіться на мій канал, не забувайте, що в мене буде скоро розіграш, поверніться до цього моменту у відео. І всіх цілую, па-па, до нових зустрічей!